Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо наш діалог із громадою. Сьогодні черговий випуск. Є біля 20 запитань. Спробуємо на них відповісти, дати відповідь завдання, щоб ті проблеми, ті питання, які ви піднімаєте, були вирішені. Анастасія, добрий день. Зробіть, будь ласка, освітлення щодо довкола нашого озера. Тому що починає тепліти, весна, молодь, інші люди хочуть прогулюватися довкола озера, але там темно. Прошу зреагувати. Комунгоспу завдання дамо. В принципі, там не мало бути неполадок з освітленням. Просто часу вимкнення відрегулювати. Максим, добрий день. Побачив дописи в соцмережі щодо стану доріжки до джерела позаду ліцею 7. Хочу висловити свою думку. Там потрібно зробити доріжку з бруківки. І було б чудово, якби там поставили освітлення. Ви собі уявіть, скільки б туди людей ходило гуляти вночі. Якщо поставлять там світло, бо зараз там нема світла, також болото, коли паде дощ, думаю, прослухаєтесь, був би там гарний сквер. Обов'язково був би і буде. І будуть там доріжки з бруківки в тому числі і освітлення. Щодо того, що ходити вночі, не треба ходити вночі. У нас є комендантська година. З 0 годин, з 12 ночі до 5 ранку ніхто не має ходити. Це, звичайно, тимчасово, поки триває війна. Сподіваємося, що перемога буде скоро. Війна закінчиться і обов'язково зробимо там. Галина, добрий день. Чи є в планах продовжувати тротуар бруківкою по вулиці Данила Галицького, об'їзна дорога? Було б дуже добре. Чи хоч якось поправити той, що є, бо складно ходити, особливо, коли йде з дітьми, дякую. Мені зараз важко зрозуміти, про яку ділянку саме йдеться. Зверніться до депутата, який є по округу. Депутати зараз мають відповідний фінансовий ресурс. Ми рішенням Ради прийняли десь приблизно по 500 тисяч гривень. Можливість розпоряджатися такими коштами і відповідно спрямовувати. Якщо треба тротуарчик, звертаються жителі до депутата по округу, і він має спрямовувати туди, куди жителі вважають за потрібне. Надія, розкажіть своє бачення про розв'язку війни. Як ви думаєте, коли це все закінчиться? Питання не за посадовим окладом, то не до мене. Не можу я таке коментувати. Війна – це справа військових. І взагалі прогнози річ невдячна, особливо на війні. Доброго, шановний міський голова, ви хоч стежите за порядком міста в бомбосховищі, що знаходиться на кільці під Укрпоштою, вулиця Міскевича, 69, живуть без хатки, міста, неприємний запах, смерди смертними напоями, цвяхами на... Курено, де дивиться інспекція міської ради, прошу навести порядок з тим. Це приміщення належить Укрпошті. Ми звернемося зараз до них. Однозначно вони мають слідкувати за своїм приміщенням і за тими спорудами цивільного захисту, які знаходяться. Це незалежно, це приватна власність, чи комунальна, чи державна. Кожен балансоутримувач, кого є на балансі, повинен належно її утримувати. Ми звернемось до Укрпошти, дякую. Андрій, доброго дня. На стадіоні живе без хатько той, ходив по місту. Що за безпорядок, викрикує на людей, бігає, простежиться за порядком на стадіоні всіх приміщеннях. Хай інспекція Долинської ради прийдеться, подивиться у вечірній час на стадіон. Пошлаємо. Галина, доброго дня. Коли буде прибрано сміття, ззаді друкарні свіча. Ви обіцяли того року зробити, і так у вас руки не доходять прибирати сміття, щоб комунгосп виділив трактори людей 2 години роботи і порядок. Пані Галина, це приміщення районної ради і минулого року. Я про це говорив і тепер можу повторити. Такого бардаку, як розвело керівництво районної ради тут, на території нашої громади, я не знаю, чи десь ще таке є. Вони не передали нам багато приміщень. Це стосується приміщення військомату, друкарні, стомат-поліклініки колишньої, вечірньої школи і так далі. 5 об'єктів.
Кінотеатр, слава Богу, вже віддали, тому що там працювали наші волонтери, і 100-тисячні суми були за світло. Відповідно, районна рада бігом це передала. Інші об'єкти не передає. Ми звернулися до суду, зараз триває судовий процес. Переконаний, що скоро вони закінчаться. Ми заберемо ці об'єкти у власність громади, так як вони мають бути по закону. І відповідно тоді зробимо там порядок. Іван, доброго дня. Що буде у приміщенні колишньої стомат-поліклініки? Ремонти йдуть? Дайте відповідь на питання. Вона перекликується з попереднім. На жаль, ще формально це приміщення районної ради, і тому треба задавати питання туди. Василь, доброго дня, пане мер. Чого ви не дочитуєте питання до кінця? Смієтесь над питаннями, які дають критику вам, що в місті бардак, дочитуєте до кінця, щоб люди другий раз не задавали ці самі питання. Я звертався ніби декілька разів, що якщо ви хочете почути відповідь на питання, то ви його формулюєте. Ну, я не кажу, що там якось цензурувати чи не цензурувати, але пробувати там якимись лайливими словами писати, ображати, когось колоти, це ніяк не сприяє вирішенню питання. Тому пишете нормальні питання, я їх читаю. Коли там написані речі, які вголос не треба, бо нас такі ще діти дивляться, ну то значить не дочитаю. Надія, доброго дня, пане Дирю. Міська рада не може створити альтернативу Новій Долині і Долини Сервіс. Як Ниво не виконує свої обов'язки, то хай міська рада створить альтернативу. Щодо Нової Долини і Долини Сервіс. Міська рада не створює такі компанії, це не є функція органу місцевого самоврядування. Управляючі компанії – це приватні структури. І колись там органи місцевого самоврядування чи державні органи створювали там ЖЕКи, ЖЕО і інші контори. Зараз такого немає. І в законодавстві такого немає. Я знаю, що є бажання сюди на ринок зайти іншим обслуговуючим компаніям. Переконаний, що в скорому часі воно буде. Буде здорова конкуренція і люди зможуть вибрати собі кращу компанію, яка буде надавати якісніші послуги, ну, за, можливо, і за нижчу ціну. Тому це питання та, якби, приватних структур і тим, кому ви платите гроші за обслуговування. Якщо вони не справляються, не платіть їм. Найміть інших, вони будуть робити. Далі. По бордюрах. Дякуємо, що побілили бордюри по Горчевській незалежності. Після Великодня, будь ласка, побіліть по інших вулицях, а також дерева і ступи. Так і зробимо. Мирон, дякую, що наводите лад в місті. Помалюйте бордюри фарбою і будуть білі на пару років, вапно швидше стирається. Врахуємо. Оксана, чому вже вчетверте піднімається питання по будівництву деревообробного заводу, коли вже три рази на сесії міської ради було проголосовано проти? Два питання однакові. Будь-яка особа, чи це фізична особа, чи юридична особа, має право звернутися до ради з відповідною заявою, і за законом ми її маємо розглядати. Якщо вона відповідає закону, оформлена належним чином, є певні терміни, і якщо це є проєкт рішення, який вноситься суб'єктами подання, він буде розглядатися. Стосовно заводу, я, напевно, окремо якось прокоментую, спробую якимось окремим сюжетом. Зараз можу сказати лише одне, що потенційні інвестори мають надавати максимум інформації, мають спілкуватися з жителями, пояснювати, що вони хочуть, як воно має бути, де воно має бути, який вплив на довкілля і так далі. Тоді буде зрозуміло, бо зараз складається враження, що хтось маніпулює цією темою і пробує її кожен раз піднімати і розкручувати. Надія, пане мер, прийшла весна і вже почали літати цілими днями по дорогах мотоциклісти. Неповнолітні, бо 18-21 річні, в квартирі все трясеться, діти бояться
А що думати за серцевохворих? Мені важко уявити, що міський голова або хтось із працівників міської ради буде стояти на дорозі з паличкою і зупиняти. Зверніться у поліцію, це їхня функція, щоб слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху, в тому числі і швидкісний режим. Ми звернемо увагу на найближчі нараді із правоохоронними органами, щоб вони посилили свій контроль. Але якщо такі є випадки, і ви чуєте, і бачите, де номер телефону 102, дуже швидко реагують. Мирослава Васильівна, добрий день, пане мер. Я пенсіонерка, живу на Грушевську, вже по вулицях їздять мотоциклісти, не можу спокійно відпочивати. Те саме питання. Микола, дайте погуляти людям до 24-ї години, чому вимикаєте освітлення? На вулиці тепло, весна прийшла. Ми коригуємо графік включення по мірі зміни світлового дня. Мирон, скільки ви ще будете нищити дерев? Звертаємося до вас, що ми мешканці. Припинити варварську обрізку дерев, будемо судитися з комунгоспом, в тому числі і з вами. Маєте право. І будь-хто має право, якщо він незадоволений, вважає, що його право порушено, може звертатися в будь-які органи, контролюючи, в суди в тому числі. Кронування дерев відбувається всюди, і в Україні, і в всьому цивілізованому світі. І це нормальна практика, вона йде тільки на користь як естетиці, як зовнішньому вигляду, так і самим деревам. Суб'єктивні оцінки можуть бути різні, але відповідь отака. Марія, а яке відношення ДЮС США чи 6 ліцей мають до опор на їхній території? Якщо це опори міста, чи ви просто не хочете їх підключити? Пані Марія, вони належать школі, вони є в них на балансі, і освітлення також на балансі. Відповідно, туди треба звертатися. Я не знаю, чому це питання, напевно, третій чи четвертий раз задають до міського голови. Найперше до директора школи. От спробуйте підійти до нього. Є там директор школи, є там завгосп, які за цим слідкують. Якщо необхідно буде якась наша допомога, вишку там надати, матеріали якісь і так далі, ми готові це зробити. Христина, ви кажете, що депутати мають по півмільйона на округ, краще було не давати їм, зараз вони направлять кожен на свої підрядні фірми і не буде ні грошей, ні робіт. Це питання ви задавайте своїм депутатам і контролюйте їх. Депутати приймають рішення на сесії, і відповідно ці рішення мають виконуватися. Так пише закон. Коли Рада приймає рішення, воно обов'язкове на виконання, для виконання на всій території. І якщо формат програми соцекономрозвитку передбачає, що депутати погоджують або там спрямовують кошти, дають свої пропозиції на певні речі по округу, і так прийняли, значить так воно і буде. Якщо Рада прийме інакше рішення, наприклад, робити перелік об'єктів і визначати там черговість, це буде інше рішення. Звертайтесь до своїх депутатів, ті, які у вас є по округу, чи ті, які пройшли від різних партій, щоб вони там переглянули своє рішення, чи наступного разу приймали інше. Міського голови в Раді один голос, а депутатів 34. Рішення приймається більшістю голосів, тобто мінімум 18. Відповідно, як приймають, як приймає Рада, так воно і буде. І все. На сьогодні все. Дякую вам за вашу активність. Питань, звичайно, дуже багато, і їх буде ставати більше, бо починається весна, починається тепло, люди звертають багато уваги на стан доріг, тротуарів і так далі. Сьогодні зранку, з самого ранку мав нараду із заступниками, в тому числі і з профільним заступником, який відповідає в нас за діяльність комунальних служб. Говорили про ремонт доріг, про закупівлю щебньої емульсії, про асфальтування зараз. Сподіваємося, що вже з завтрашнього часу
завтрашнього дня. Запуститься завод з виробництва асфальту, і ми почнемо ремонтувати дороги як в місті, так і в селах нашої громади. Очікуємо також на виділення коштів із області, з ДП «Дороги Прикарпаття», щоб ми почали робити ту дорогу «Долина Велика Туря». Тому роботи буде зараз багато. Я дякую вам за вашу активність. До нових зустрічей!